Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури на Цензорнет». Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського ютубу і поїхали. Ну що ж, сьогодні вам пропоную поговорити про гостро актуальну тему, насправді, яка стосується України, теми про те, що ж сталося насправді з Пригожиним, про що це свідчить, які є версії подій. Одразу скажу, що я пропоную виходити з принципів формальної логіки, а не шукати якоїсь конспірології, тому що конспірологія зазвичай виникає там, де люди не хочуть мислити мозком. Я пропоную помислити мозком, і мені здається, що бритва Окама – це той принцип, який діє найкраще в таких ситуаціях. Отже, поїхали. Давайте розпочнемо з версій подій, яких, на мій погляд, є три, ну і будемо починати з найменш вірогідних. Отже, найменш вірогідна версія, що те, що сталося з Пригожиним, це насправді не відповідальність Путіна. Що це не він зробив, що це не він замовив, що, мовляв, у нього там, як уже пишуть, якісь знову проблеми зі здоров'ям, він там щось не контролював, ну і от, власне, коцнулі товариша Пригожина. Чому я вважаю цю версію абсолютно недолугою? Ну, тому що немає абсолютно жодних причин, які би доводили щось подібне. Це по-перше. По-друге, якби дійсно це було так, це би означало, що Путін взагалі більше не контролює ситуацію в Росії. І Росія прям таки стоїть на порозі вже державного перевороту. Ну, тому що, вибачте, це означає, що вже їх верховний головнокомандувач нічим не командує, якщо в його країні там ППОшка і спокійно там, чи як завгодно, бомбою збиває цього ублюдка. Поки що нічого подібного ми не бачимо, абсолютно. Тому я особисто не думаю, що варто всерйоз розглядати версію, що це не Путін. Да? Ну, або ви, звичайно, хочете повірити російській пропаганді, що це зробили там українці, британці, французи, масони, там, хто там ще, я не знаю, там рептилоїди. Ну, тобто, вибачте, я не вірю в цю історію. Ми розуміємо, що це Росія. І, як правильно сказав президент Америки Джозеф Байден, в Росії відбувається дуже мало того, до чого б не мав би стосунок Путін. От дуже правильні слова, які, мені здається, дуже добре дають розуміти, що ж, власне, відбулося там. Тому я пропоную цій версії навіть не приділяти багато уваги, а одразу перейти до найбільш реалістичних. А тут, власне, питання дуже просте. Тобто, якщо це Путін, то, відповідно, питання, Пригожин живий чи Пригожин не живий? От про це і поговоримо. Дивіться, по великому рахунку, немає ніякого значення, як саме був підірваний оцей от джет, з ним бізнес-джет. Чи це дійсно була ракета ППО, як це пише дуже багато і західних ЗМІ, ну і про що, в принципі, цілком логічно можна думати, коли ти бачиш ті фотографії, відео падіння, ці класичні інверсивні такі сліди від ракет ППО, коли вони летять на ціль. От, це так. Чи дійсно, як зараз там вже розказує слідство, там просто-напросто цей літак проходив якесь там типа, як сказати, обслуговування в якійсь ФСБшній, значить, типу базочки, ну і по своїй стандартній темі вони туди, значить, якусь бомбу засунули, яка в потрібний момент часу просто-напросто підірвалася, ну там підірвався, там крило відірвалося, ну і літак впав, розбився. Це не має ніякого значення, по великому рахунку, як саме це було зроблено для суті нашої справи. Це не суть важливо. Для нас важливо, головне, власне кажучи, чи він живий, чи ні. І от про це ми і поговоримо. Тому версія номер два. Все-таки це, звичайно, Путін. І я думаю, не треба нікому пояснювати, чому Пригожин залишався величезною проблемою для Путіна, тому що насправді, по-перше, Путін, як сам він багато разів казав, він не прощає ніякого предательства. Ну, а Пригожин – це його особиста людина, яку він підняв з самих низів, який на нього працював. Це людина, яка дійсно своїм цим переворотом невдалим по-справжньому поставила під сумнів владу Путіна. Вперше за весь час його перебування при владі. По-справжньому. І, звичайно, те, що він одразу не жорстко покарав цю людину, викликає дуже велике питання і, знову ж таки, викликало дуже великі, я би сказав так, сумніви в тому, що Путін ок. Багато хто говорив, що тому, що це Путін слабкий, Путін боїться, от чому можна ж було придумати для Пригожина якусь там умовно статтю, там, кримінальну, і посадити все одно, як це радянська влада свого часу любила робити. Але посадити, типу, все одно покарати. Але він цього не зробив. Значить, от, мовляв, Путін уже не торт. Ну, от тут, друзі, звичайно, ми можемо гадати, тут ми вступаємо на ґрунт, так би мовити, здогадок і інсинуацій, але, ну, скажімо так, для того, що я скажу надалі, мені здається, певні факти є. Тому от я вважаю, що ця версія є цілком вірогідною. Тепер давайте подумаємо от про що. Хто такий товариш Путін? Це абсолютно болезнений долбайоб, давайте речі називати своїми іменами, який болезнений, знову ж таки, хворобливо, не довіряє нікому і нічому. Ми розуміємо, що Путін все своє життя прагнув до збагачення,
і як такий, знаєте, класичний виходець з кінця 80-х-90-х, це людина, яка не довіряє певним банкам, тим більше банки то західні, да, не довіряє всяким там доларам, шморам. Ну, ж пам'ятаєте, да, друзі, що, наприклад, інтернетом він не користується, про це багато людей говорять, йому носять досить папірці, тому що він не довіряє тій проклятій американській, значить, от соцсеті. Але ж грошей у цього виродка дуже багато. І давайте собі поставимо питання, і де ж і в чому він зберігає ці гроші? Ну, окрім там всяких нерухомостей, кабаєвих і так далі. Щось мені підказує, друзі, знаючи любов цього всіх, ну, згадайте всі ці золоті унітази, золоті батони, гігантські палаци, ви ж розумієте, да? Для оцих от радянської номенклатури різної руки, для них, от, власне, золотий батон – це завжди був символ успіху. Тому щось мені підказує, друзі, що свої гігантські, величезні просто багатства, які він нажив за час свого президентства, він цілком може зберігати не в грошах, а в золоті, в дорогоцінних камінні, в дорогоцінному камінні, там, ну і так далі, тому подібне. І знову ж таки, враховуючи просто хворобливу недовірливість цього персонажа, можна не сумніватися, що він намагається ховати все далеко не в одному місці. Тобто не тільки там в всяких бункерах, палацах, але і ще десь. І от де, друзі, і до чого тут Пригожин? А давайте ми згадаємо, ну, до речі, навіть у своїх цих фальшивих промовах на смерть Пригожина, типу Путін казав, що да, там займався він драгоцінними камнями. І отут я пропоную бути дуже уважним, друзі. Мені здається, всі знають, да, що Пригожин був куратором вагнерівців в Африці, про те, що там, по суті, вже в кількох країнах встановлені, якщо не дружні, то дуже дружні режими до Росії, а одна з країн, Центральноафриканська Республіка, просто знаходиться, по суті, вже під повним, ну, знаходилася під повним контролем цих горлорізів. І я вам вже говорив, здається, цю версію про те, що цілком можливо ця країна і ці бази вагнерівців от прямо до цього бунту Пригожинського сприймалися Путіним як такий, знаєте, запасний аеродром, як у Бон з Третього Рейху, куди можна втекти, якщо вже все зовсім піде не так, зі своїм баблом, точніше, своїм золотом. Тобто Пригожин по факту був, знаєте, таким держателем лічного путінського общака. І мені здається, що той факт, що його не зачистили одразу після цього, так довго не зачищали, 2 місяці, після цього перевороту, свідчить саме про те, що він був надто цінний. І він володів чимось таким, в нього була якась така страховка, яка не дозволила Путіну одразу його вбити. Вибачте, я не вірю в історію про те, що не можна було зробити будь-якими іншими способами, тобто це вбивство раніше. Я думаю, що мова йде саме про те, що просто-напросто... Ну, не можна було це зробити. Ну, от одразу не можна. І справа навіть не в тому, що там, знаєте, помста, там це страва, яка подається холодною. Де не в тому справа. Насправді, для Путіна найкраще було би, з точки зору його влади і логіки посилення свого диктаторського режиму, свого імені, йому треба було втопити в крові цих вагнерівців одразу, по факту цього бунту, щоб всі розуміли, що хто дерзновення... піднімуть, значить, меч на царя, того сразу, значить, голову з плеч. Але він тягнув 2 місяці. Причому тягнув так, що Пригожин собі дозволяв поводити себе, що все нормально, ми в аду, братан, не можу говорити, ми тут, значить, все, як ми любимо, 50 градусів. Ну, ви ж бачили, я думаю, це відео, за кілька днів до смерті воно було записане. Або не смерті, ну, не суть важливо. Тому, ось вам версія, друзі. Дуже цікава. За кілька тижнів до цієї події в Малі почав літати, і в Малі, і в Центральну Африканську Республіку, почали літати, от, ну, по суті, літати один конкретний борт. Їх Міністерство надзвичайних ситуацій, нагадаю, яким курує ще один особистий пьосик Путіна, у них там є кілька, у нього там є такі кілька людей. От, і цей літак дуже активно літав. І причому він явно літав не порожнім, коли він летів з Африки до Росії. Дозвольте зробити маленьку таку, не знаю, мою особисту ідею. Я думаю, що цей літак щось вивозив звідти. Враховуючи те, що, ну, і це дуже логічно, бачите, все складається. Тобто Пригожин був держателем общака, він тепер став ненадійним. Відповідно, судячи з усього, цілком можливо, йому сказали, ну, ладно, дивись, ми тебе не вбиваємо, ми з тобою потім рішимо, ну, ти ж сам розумієш, після такого ти вже більше общак держати не будеш. Я нагадую, що ми маємо справу з організованою злочинністю на чолі держави, так званою, а це і є Росія. Тому мислять вони саме так. І от коли, судячи з усього, бачите, як це логічно складається, да? Після того, як все було вивезено, судячи з усього, от питають, як це, значить, от Путін, господи, Пригожин зі всіма своїм там оточенням сів, значить, літаки полетів,
куди то, що це таке, чому так сталося. А я думаю, що його запросили на якусь зустріч, вони там навіть подейкують, його мали на якийсь Валдай запрошувати на дачку Путіна. От. І там типа з ним мали обговорити його наступну долю, мовляв, ну ти ж виконав те, що ми тобі сказали, вже віддати гроші. А от далі Путін вирішив, що якби от і не треба нічого рішати, пора його просто прибрати. Все, бабки віддав, віддав, до побачення. Тепер треба його все одно зачистити, тому що сам факт його публічного життя як Пригожина кожен день ослабляв насправді Путіна. І це треба дуже чітко розуміти, тому що виходить, Путін став слабкий, Путін не покарав, Путін виходить, пробачає те, що пробачати не можна. Ну от вони і вирішили розібратися з цим товаришем. Мені здається, така версія є найбільш реалістичною. І вона дуже добре пояснює, повторюся, чому Пригожин так довго прожив, чому не було публічного суду, чому по великому рахунку ніхто не постраждав серед вагнерівців. До речі, так само ця версія дуже добре пояснює, чому, наприклад, був зачищений Тилітак ще й з тим так тим званим Уткіним, тобто, власне, Вагнером, керівником військового підрозділу. А тому що, як пишуть самі рашистські канали, саме Уткін командував тією колоною, яка йшла на Москву, і яка найдалі дійшла, майже там уже доходила до посеред міст Москви. Відповідно, такі речі не пробачаються, і було очевидно, що цю людину треба зачистити. От, тобто, ну, я ж кажу, це абсолютно, у мене немає ніяких суперінсайдів і так далі. Але я вважаю, що, скажімо так, такий погляд, ну, знову ж таки, виходячи з позиції формальної логіки, знання, взагалі, хто і з ким ми маємо справу, воно дуже чітко пояснює, що сталося і чому. Власне, головне питання все одно лишається в тому, чи, власне, дійсно мертвий сам Пригожин. Ну, тут насправді можуть бути кілька версій, тобто є дійсно, он сьогодні, он буквально коли пишу це відео, популярний англійський таблоїд, не Sun, ну, це б я не звертав увагу, але Daily Mail, наприклад, вийшов з великим заголовком, що насправді Пригожин жив. Ну, правда, є офіційна інформація, що нібито труп Пригожина перебуває там в Твірі там, і так далі. Ну, слухайте, те, що повідомляють російські засоби масової дезінформації, я би взагалі не звертав увагу, з великим рахунком пофіг. Пофіг, що у них там говорять, це не має ніякого значення. Тут можуть бути дійсно, отут ми вступаємо вже остаточно в версію конспірології версій, тобто, чи дійсно Путін вбив Пригожина. Чи, наприклад, він йому просто-напросто поставив умову, що ти все віддаєш, реально все віддаєш уже. Ти віддаєш вагнерівців, ти віддаєш все в Африці, ти віддаєш моє бабло, ти віддаєш все. За це я тобі дозволяю залишитися, мовляв, живим, але вже не в форматі Пригожина. Тобто, ну, ви ж пам'ятаєте, да, при обшуках в його будинках, там ці десятки паспортів, десятки перук і так далі. Цілком можливо, що йому просто могли подарувати біологічне життя. Тобто, грубо кажучи, сказати, ну все, там бабла у тебе достатньо, ну все, Пригожин має вмерти. А ти там собі роби, що хочеш, живи, де хочеш, там, не знаю, там, братан, не могу ответить, убігаю, да. От. Або ні, або дійсно його вбили, і тому що Путін уже вирішив, що такі речі пробачати не можна. По великому рахунку, це теж немає, як, власне, і спосіб безпосередній, як був підірваний цей літак, немає ніякого значення по суті. Тому що ми можемо точно сказати, що в соціальному сенсі, так би мовити, Пригожина більше існувати не буде. Як, власне, і ЧВК Вагнер. А чи живий безпосередньо цей покидьок, це немає теж великої залізниці, тому що, ну, це може, знаєте, матиме значення тільки, може, для наших спецслужб, які захочуть все-таки дізнатися, а раптом він живий. Хоч там під іншим іменем із якоюсь операцією там на обличчі зробленою, ну тоді було б класно все одно його знайти, привезти до Києва і судити за те, що ця мразь принесла в Україну. Але тепер давайте по от, власне моїй версії, тому я повторюсь, я впевнений на 99%, що все одно це Путін. Власне, тільки головне питання, чи він залишив в живих Пригожина. Але, повторюся, це вже не має супервеликого значення. Тепер, власне, от висновки з приводу того, що яке це має значення для самого Путіна. Я вважаю, що те, що сталося, як би воно не було, воно є дуже добрим для України. Чому? Поясню, друзі. Тому що в будь-якому разі це свідчить про абсолютну нестабільність системи. Всі побачили слабкі місця Путіна, всі побачили те, що система настільки не, скажімо так, міцна, що йому прийшлося, наприклад, все одно чекати 2 місяці. Це велике питання. Всі зрозуміли ще один момент, що Путін настільки вже пішов в рознос, що він просто
вбиває своїх там якихось там, не знаю, васалів і так далі. До речі, да, я нагадаю, що взагалі-то Пригожину були дані гарантії життя. Я розумію, що слово Лукашенка не вартує нічого, але ну, це ж очевидно, що це були не лукашенківські гарантії, а Путіна. А це означає, що повністю міняються правила гри в усій цій зграї, яка є російською верхівкою, тому що там все-таки слово пахана було законом, і він намагався типу його тримати. Тепер виходить, він його не тримає через свою слабкість і боязнь. А це означає, що всі абсолютно історії радикалізуються. Це означає тепер, що ніхто нічого нікому не гарантує, і що з одного боку, да, ти можеш бути відданим, але в будь-який момент часу тебе все одно можуть зачистити. Це дуже добре, з точки зору того, що дуже багато російської елітки задумається про своє майбутнє і про те, що тепер мова йде вже не про те, що у тебе там при поганому розкладі там заберуть купу бабла, але там якось ти вирвешся там в ОАЕ і будеш собі спокійно жити на вкраденні бабки. Ні, тебе просто зачистять, коли це стане потрібно Путіну. Причому абсолютно нахабно, безсоромно і не ховаючись, і не прикриваючись уже ні від кого і ні від чого. Чи це означає, що це пришвидшить якісь там заколоти проти Путіна? Далеко не факт. Але це означає, що ті, хто все-таки вирішить, що цей ризик величезний, вони зрозуміють, що відступати вже нема куди. Що навіть не пройде історія з 91-м роком і арештом Горбачова. Ні, треба буде вбивати. Або зробити так, щоб він дійсно фізично помер. Я про Путіна. Тобто тут уже може бути варіант тільки там Сталіна, а ще краще Леніна, а ще краще там всяких там інших царів, яких просто вбивали. В будь-якому разі це дуже добре ще й з тієї точки зору, що Пригожин все одно був достатньо харизматичною істотою. І в разі, наприклад, втрати Путіном влади, він цілком міг стати новим лідером цієї країни і, скажімо так, виступати за ще більш жорстку і ефективну війну проти нас. Я нагадаю, що вагнерівці це, по суті, було ще й величезний виклик Міністерства оборони. Тобто, приватна особа створила набагато більш ефективну структуру в Росії, ніж, власне, Міністерство оборони. Це, до речі, да, повертаючись, що версія, от та от саме перша, що, мовляв, хтось вбив Пригожина без дозволу Путіна, типа Міністерства оборони, Шайгу. Я в це не вірю, друзі, тому що ці люди без дозволу Путіна і пукнути би побоялися. Тому от така от історія, друзі, виходить. Все одно це дуже добре, це внесло величезне сум'яття в російську армію, не в російське суспільство, але саме в російську армію, в середовище російських силовиків. І насправді ми зараз точно не зможемо сказати, як саме ці круги поводії будуть розходитись коло, але вони будуть розходитись, і це дуже добре. Думаю, що, звичайно, з Пригожиним, неважливо, живий він чи не живий, ми можемо попрощатися. І слава Богу, з іншого боку, не знаю, як вам, мені максимально був огидний цей персонаж, от, не дивлячись на всі його там правдорубські історії. Тому я дуже сподіваюся, що наші спецслужби тихенько перевірять версію про те, що це може бути певне інсценування. От. Ну, а якщо він здох, ну що ж, значить собаці собача смерть, і він це заслужив. Жалко, що не мучився, ще б краще було, звісно, його в Гаагу здати, але, ну, є вже як є. Тому от такі от висновки хотілося вам сказати. В будь-якому разі, повторюся, я дуже радуюся, коли це так зване СВО починає пожирати своїх дітей. Це чудово, і своїх творців. Я впевнений, дійде черга і до головного винуватця на прізвище Путін. А те, що одна з його собак здохла, це теж дуже добре, друзі. І не раджу вам там заглиблюватися у різні конспірологічні теорії. Мені здається, от ті дуже прості, на мій погляд, речі, які я вам сказав, які перевіряються елементарно в один клік, вони дуже добре пояснюють суть цих подій, пояснюють, чому сталося саме так і хто міг би бути бенефіціаром всіх цих дій. Ну що ж, дякую вам за увагу, сподіваюсь, вам сподобалося моє відео, воно було корисне. Якщо так, то, будь ласка, не пожалійте вашого лайка, підпишіться на наш канал Цензорнет, ставайте спонсорами нашого незалежного видання, а також підписуйтесь на канал Showbiz, який де теж дуже багато цікавої і крутої інфи. Дякую вам за увагу, а головне, підтримуйте Збройні Сили України, і тоді нам будуть неважливі абсолютно ніякі конспірологічні теорії, які відбуваються серед наших ворогів. До зустрічі!